доброго ранку. Прийшов той день, як то кажуть, настав той час, коли історія мікстрейла в мене закінчується. Рано чи пізно у кожного водія приходить такий період. І відповідно, хотів записати просто коротеньке відео, підсумувати загалом перебування машини в мене і розказати вам, чи вартує купувати X-Trail в Т-31 кузові, чи все-таки можна утриматись і купити якусь іншу машину, там якийсь інший кросовер, які там доступні на нашому ринку. Наперед перепрошую за картинку, так як ще ранок, навіть недобре розвиднілося, відповідно я трохи як в сумерках. Тому трохи так мене видно, не дуже добре, але я думаю, сам зміст передати я зможу. А тепер давайте, скажімо, трішки цифр, а потім моє загальне враження. Загалом півтора роки в мене я наїздив 177, 230, 53 тисячі кілометрів. Тобто, ну, це за півтора роки от такий пробіг. Зважаючи на карантин, ну, я вважаю, що він не є там сильно великим, але він не є маленький. За цей період, скажімо, я не буду зараз перераховувати, що я робив, там, скільки грошей потрачено, бо тому що це все є в мене на бортовому журналі на драйві, і в мене це все є в моєму відео, в більшості розказано. Я думаю, що варто сказати такі більш тезисні речі, які будуть цікавити майбутніх власників, які будуть цікавитися саме такою машинкою. Скажімо, нагадаю, 2-літровий X-Trail, дизель, автомат класичний. Це все в Т-31 кузові, машинка 2008 року випуску. Давайте почнемо щодо розходу. Багато кого цікавить, ну, типу, машина важка, повний привід. Що по розходу? Переключаємо камеру і... От, ви бачите, 8,4 середній розхід палива, це при швидкості 33. Варто сказати, що десь такий розхід в мене є і постійно, тобто плюс-мінус пів літра. Ну, навіть мінус пів літра, плюс до середнього ніколи не буває. Якщо це є траса, розхід X-Trail на трасі буде в середньому 6 літрів. Ну, це мої дані, мої... скажімо так, спостереження. Ну і місто, якщо дивитися там центр Львова, там жорстке місто, то буде 10, а часом і 11. Це за умови, що ти будеш більше стояти, ніж їхати. Тому кожен для себе вирішує, чи потрібна така машина з таким розходом. Як на мене, то це розхід, ну, для такої машини смішний. Я не дуже бачу багато конкурентів по дизелю і з таким розходом, а ви вирішуєте, напишіть в коментарях, наскільки великий розхід X-Trail чи ні. Ну і продовжимо далі. Ще одна з основних причин, чому я купив саме X-Trail, це його вигляд. Він мені подобався, просто подобається зараз, на даний момент, по вигляду. Тобто велика в міру, ну, тобто він є там величезний, як, наприклад, Pathfinder чи там Patrol, але, ну, хороша велика сімейна машина. Та, можливо, немає якихось там супермодних плюшок, фішок і так далі, але я максимально, скажімо так, це покращував, так, зробив так, як мені подобається. І, відповідно, саме тому я зробив це все спочатку, для того, щоб потім просто насолоджуватися їздою, а не, скажімо так, півтора роки я це все доробляв, мучився, а потім хоп і продав. Як ви пам'ятаєте, ну, знову ж таки нагадуюсь, я додам лінк на відео про огляд машини, всі мої допрацювання. Скажу принагідно, що все переходить до нового власника, я нічого не розбирав, я нічого не знімав, так як багато мені на драйві писали: продай щиток, а продай передню камеру. Ну, нічого такого немає. От всі машини, які маю, всі віддаю з тим, з чим я зробив. Тобто я, ну, був задоволений, я, скажімо так, тим тішився, і хай наступному власнику теж все служить так, як служило мені. Ще, друзі, варто сказати про те, що багато скептиків кажуть: ой, зими у нас немає, для чого той повний привід, ну і такого роду коментарі. Скажу, ну, кардинально, ну, навіть категорично не погоджуся з тим, так як
Незважаючи на те, що немає зими, незважаючи на те, що у нас більше, напевно, зимою осінь, переваги повного приводу я особисто відчуваю. По-перше, це дуже добрий, ну скажімо, російською мовою, зацеп. Тобто машина дуже класно стартує. Тобто ви не відчуваєте ніяких там пробуксовок, ви не відчуваєте жодних там дискомфортів. Десь дали більше газу, немає проблем, ви маєте добрий старт. Десь на трасі, в мокру погоду, в слякоть. Ось вода сьогодні. От, скажімо, ти себе почуваєш при такій погоді значно впевненіше на обгонах і так далі. Тому ну, це все стереотипи, напевно, швидше. Повному приводу є місце взагалі в повсякденному житті. Банально, скажімо так, навіть ну, от, тестував для себе. Включав передній привід, тобто переключав оцю от шайбочку на 2WD і пробував там стартувати, особливо на бруківці, на мокрій. Ну от зовсім не ті відчуття, тобто машина десь там передом починає крутити, кидати, тому от для мене стереотип про повний привід і там, що він тільки для зими, для болота, це ну, розвіяно. Ще один з дуже важливих чинників, ну якби факторів переваг X-Trail'а, це кліренс. 21 сантиметр, ти сміло себе почуваєш біля бордюрів, ти не переживаєш, ти поцарапаєш бампер. Це для мене теж важливо. І дуже важливо є це багато місця. От ви бачите за мною, аж там далі в багажнику є, ну там колеса я віддаю власнику майбутньому, там килимки літні, ну тобто всі речі, які в мене є до X-Trail'а, все віддаю. Місце в машині, простір, ну це теж на висоті. Хто має там, ну скажімо, сімейний, хто десь любить подорожі, він це обов'язково зацінить. Кажу вам трохи львівської зими. На жаль, ну скажімо, сніг останні зими для нас це дуже велика рідкість. Ось такі от погодні умови тривають практично от весь грудень. Ну, звичайно, вода жахлива. Це наша львівська кільцева дорога, об'їзна. Прошу, об'їзна, кільцева є вулиця. Це об'їзна. Ну от, 8 година ранку, затори невеликі. Ще трошки хочу розказати про реалії продажу автомобіля в Україні, чесного автомобіля з чесним пробігом від власника. От, як продати машину, навіть не те, що як продати, які взагалі от реалії. Я машину почав продавати, напевно, не те, що почав. Перша спроба була, я зробив оголошення в жовтні, десь на тиждень я закинув її там на сайт продажу. Тиждень вона повисіла, крім дзвінків, перекупів і там людей, які дзвонили, називали ціну там на 1000-1500 нижче ринку, я ну, не побачив нічого. І просто деактивував оголошення, зробив паузу десь на півтора місяця. І потім в грудні, ну скажімо, да, в кінці другої половини грудня я знову поновив оголошення. Всі друзі, знайомі там чи люди, які причетні до сфери автобізнесу, казали мені, що Тарасе, ти не продасиш машину з таким пробігом. Наші люди хочуть, щоб на щитку було 180 тисяч, неважно скільки машина має років. Я ну, категорично не згідний з цим, категорично, можливо, я навіть там машину, скажімо, віддаю дешевше, ніж би там віддав, якби там було на одометрі 180 тисяч, але 230 тисяч 57 кілометрів. Тобто я категорично нічого не роблю з спідометром. Машина є як є, є вся історія моя, і я не збираюся, ну не збирався, навіть думки в мене не було таке щось робити. Хоча реалії ринку такі, що яка б не була машина, скільки їй не було б років, пробіг має бути до 200. Отак нас люди люблять, і люблять, коли їх обманують, і люди, ну таке враження, швидше куплять машину вилизану, там наполіровану, скажімо, ну от
зроблену, скажімо, цукерку, ніж куплять машину власника, яка має справді історію, яка має повне обслуговування. Але вона десь може бути, от коли хтось там дивився в мене, вона не була ідеально почищена, бо тому що вона кожен день використовується. І людям то ой, то тут брудно, тут грязно, і такі от коментарі я отримував. Ну і от в підсумку ми маємо те, що все-таки пробіг залишився рідний. Я продаю машину, довго чи недовго я продавав це, ну, напевно, в реаліях нашого ринку швидше недовго. Але, скажімо, людина отримує машину з чистою історією, людина отримує повністю всі наряди, акти виконаних робіт. В багажник я поклав людині всі там старі запчастини, які я там замінював, щоб, ну, скажімо, не думали, що це було тільки там заміна на папері чи на словах. І от ви бачите, є сервісна книжка, от моя нісанівська, зараз бо трохи незручно. І ось тут є талмуд всіх документів, всіх нарядів, робіт, все, що я робив з машиною. Тобто я за прозору історію, я за те, щоб все було задокументовано. І тоді, скажімо, тоді виникає значно менше запитань до вас, і ви маєте більше шансів продати машину. Що ж, друзі, буду закінчувати відео. В принципі, все сказав, коротко підсумую. Я, як користувач X-Trail в Т-31 кузові, рекомендую його до покупки вживаного, адже я для себе визначив, що з тих автомобілів, які я розглядав перед покупкою, мені X-Trail найбільше подобається, і в плані обслуговування він, напевно, буде найдешевший. Плюс, скажімо так, гідротрансформаторний автомат додає комфорту, а далі вже кожен вирішує для себе, чи підходить він йому чи ні. Машина, коротко, недорога в обслуговуванні. Підходить, ну, доволі простора, підходить для далеких подорожів і дозволяє вам десь їхати з дороги, дозволяє вам, скажімо так, вести активний спосіб життя, десь на якусь рибалку, десь на якусь природу. Це все дозволяє вам X-Trail. За період володіння мого ні разу не було, що машина там їхала, стала, вибило якусь помилку і все, машина не їде. Тобто таких моментів нема, вона в електричній, електронній частині, ну, доволі проста. Це теж я вважаю перевагою. Тому, скажімо так, от це для мене теж основний, один з основних критерій, що X-Trail мені зайшов. Що ж, я вже під'їжджаю до сервісного центру. Хочу побажати успіхів майбутньому власнику з машинкою. Хай вона служить йому так, як служила мені, а він, в свою чергу, дбає про неї так, як дбав я. Всім дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, лайки, дзвіночок натискайте для того, щоб не пропустити наступне відео. Так як буде відео про наступне авто. Ще хочу принагідно сказати, що зі мною варіант про, скажімо так, що з кросовера пересідають тільки на кросовер, напевно, не спрацює. Наступне авто швидше за все буде не кросовером. Але для того, щоб не пропустити відео, ще раз нагадую, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео. Можливо, саме ваш лайк допоможе комусь, хто вибирає саме вживаний X-Trail, схилити, скажімо так, свій вибір до саме такої машини, як була у мене.